Якщо ви спитаєте мою позицію, я проти локдауну, тому що локдаун вбиває економіку, забирає в людей роботу і зарплату. Але в результаті того, що за минулі фактично 8 місяців цієї пандемії влада нічого не зробила, фактично втрачено час, то зараз немає іншого просто виходу, зважаючи на шалені темпи цієї захворюваності, на величезну кількість людей, які хворіють і, на превеликий жаль, помирають через некомпетентність і бездіяльність влади, я боюся, що іншого варіанту, ніж локдаун, немає. Але не можна вводити локдаун без, як кажуть, не можна робити операцію по-живому без знеболюючого. Якщо вони говорять про локдаун, то це мають бути в першу чергу компенсація, заходи для малого і середнього бізнесу і підтримка тих категорій громадян, які найбільше страждають від корони. В першу чергу пенсіонери, багатодітні сім'ї, мами з діточками, особливо одинокі мами, ті сім'ї, які втратили роботу. 4 мільйони людей із травня місяця залишились без роботи. Уряд просто зобов'язаний внести зміни до бюджету і надати пряму бюджетну підтримку цим сім'ям на оплату комуналки, на придбання ліків, на придбання просто елементарних продуктів харчування. Тому що легше всього всю країну відправити на локдаун. І байдуже, коли обговорюють дати тоді, з 15 грудня, чи раніше, чи пізніше. Я думаю, важливо не дати, а важливо, яка буде держава підтримувати, яка буде надана підтримка людям під час цього локдауну. Щоб вони ліки могли купити, щоб продукти купити, щоб за комуналку заплатили. І щоб малий і середній бізнес, який є просто хребтом, становим хребтом української економіки, щоб він вижив під час цих локдаунів. Я хочу нагадати, це вже другий локдаун за цей рік. Більшість людей просто не пережили його. Після першого локдауну люди ледве оговтались. Маса підприємств позакривались і досі не відкрились. Зараз уже 10% бізнесу закладів закриваються. Що буде далі, коли місяць-два локдауни? Де людям жити, як їм заробляти? І коли влада розказує про введення інтелектуального локдауну, на жаль, інтелектуальний локдаун в їхніх головах давно вже наступив. І це очевидно для кожного, хто здатен бачити далі свого носа.